Я вас вітаю на каналі «Сам собі майстер». Отже, пройшов вже один рік після того, як я провів розкосовку свого бензинового двигуна 1.8 TSI на Шкоді Октавія А5. Під час чергової заміни масла я вирішив записати це відео і поділитися результатом. На дворі осінь, жовтень місяць, середня температура вже в районі 50 градусів. Отже, зараз ось так виглядає дим на прогрітому двигуні. Набагато краще, ніж до того, як я проводив розкоксовку. Щодо масла. Від заміни до заміни я доливав орієнтовно трошки більше літра масла протягом всієї експлуатації. Тобто 10 тисяч кілометрів, я до 10 тисяч старався замінити масло. Ну, фактично це дві заміни масла. Перша була на 195 і зараз на 205. Я замінюю другий раз масло, щоправда, разом з промивкою. Тобто я промивку заливав перший раз просто промивочне масло, а тепер я другий раз залив також і спочатку глибоку промивку, яка додавалась до старого масла, ну і потім звичайне промивочне масло. Ось можемо побачити, як виглядає промивочне масло злито після 10-15 хвилин попрацьованого на ньому двигуна. Я спеціально світив ліхтариком, воно абсолютно чорне, тобто можна собі тільки уявити, що цей весь нагар, копоть, це все залишилося в двигуні, ну і з часом воно відкладалося в тому числі і на кільцях, ну і знову привело б до того, що було до розкоксовки, тобто до забруднення маслознімних кілець, ну і відповідно великих витрат масла, неправильної роботи двигуна. В цей раз також я вирішив замінити свічки, так як я вже проїхав більше 20 тисяч на старих свічках, плюс після розкоксовки бажано їх замінювати, тому що на них горить різна хімія і різні відпрацьовані елементи, які розкоксовуються під час цієї процедури. Ну і в принципі незрозуміло, коли скільки свічиці вже наїздили, коли вони були замінені. Тобто це варто і потрібно було зробити мені. Коли я замінював свічки, я також заміряв компресію в двигуні. Можемо побачити, яка компресія в першому циліндрі була 14 одиниць, в другому 12 одиниць, в третьому 14 і в четвертому 14,5. Не знаю, як правильно ці одиниці називати, тому що компресометр міряє в кілограмах на сантиметр квадратний, а в загальному прийнято вимірювати в атмосферах, а кілограми на сантиметр квадратний не зовсім дорівнює атмосфері. Тобто, ну, орієнтовно в таких одиницях в мене міряв компресометр. В другому циліндрі трошки занижена компресія чомусь. Я спеціально заліз з камерою туди, в цей циліндр, глянути, що там, наскільки якість камери змогла передати. Там, в принципі, поршень не виглядає цілий в маслі, такий, як був до розкоксовки, виглядає чистим. Ну, поживемо, побачимо. В принципі, це невеликий розкид по циліндрах. З такими витратами масла я миритися буду. Їздити і надалі, в принципі, планую спокійно. Ну, час покаже. Справедливості ради мушу сказати, що рівень масла в мене не загорівся жодного разу. Тобто лампочка рівня масла. Я доливав масло тільки тоді, коли збирався в якісь дальні подорожі їхати, тобто або на дальню відстань, щоб убезпечити себе від різних сюрпризів в дорозі. Тому, в принципі, все нормально, я результатом задоволений. Якщо це відео стало вам корисним, то поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Якщо, в принципі, цікаві відео на каналі, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.